Понад 400 людей вивезли з небезпечного району бойових дій. Ввечері 7 квітня до Чернівців прибув евакуаційний потяг з Покровська. На вокзалі переселенців зустріли волонтери та роздали їм ланчбокси від румунських доброчинців. Більшість тих, хто приїхав, розселять у 6 гірських громадах області. Там уже все підготували необхідне. На вокзалі їх розсадили в автобуси, аби доправити до місць поселення. Декого з переселенців зустріли та прихистили в себе рідні, друзі, знайомі. У найближчі дні в Чернівцях знову очікують на евакуаційні потяги.